Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні розкажемо про зимово-весняний паводок на Волині. В області підтопленими залишаються майже 9 тисяч гектарів у Ковельському та Камінь-Каширському районах. З початку цього року насосні станції відкачали понад 16 мільйонів кубометрів води, розповів у коментарі Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів в області Ростислав Кравчук. Олена Чернуха побувала у Колодяжнинській громаді. Як там долають наслідки підтоплення – дивіться далі. Стоїмо біля мого городу, який був 2 місяці в воді. Він був повністю підтоплено, все було, це вода хвилювала, як велике море. 57-річна Людмила Олькевич з села Любитів розповідає, багато води було скрізь. Хату врятував лише високий фундамент. Її обійстя підтоплює 2-й рік. Кожного року все гірше і гірше проходить вода. Стоку, де щоб сходити, немає можливості. Від того ми страдаємо, тому що це була дуже родюча земля. Оцей невеличкий город, але він забезпечував всім. Аби врятувати поле, 2 тижні тому Людмила звернулася до Ковельського управління водного господарства. Там жінці порадили викопати на ділянці водойму. Усі роботи, каже, за власний кошт. Проект 4100 тільки, а вже будемо купати, як повністю все висохне. Сума буде велика, десь 1030 буде. Ось знаходиться шланг, завдяки якому ми викачуємо воду з підвала. Оскільки у нас у підвалі знаходиться котел на дрова, і ми мусимо затопити, протопити хату. Обійстя 44-річної Наталії Солодовник, сусідки Людмили, теж підтоплене. Зараз вода з поля спала, але у підвалі будинку досі стоїть вода. Вода нам заходила прямо котел всередину, це такий десь, от бачите, оце був рівень води. Каже, через зимовий паводок має багато проблем. Каналізації не працюють, не збігає вода ні в кухні, ні в туалеті, ні в ванні. Порадили, купайте ставка, будьте воду викачувати в свій хоча б ставок. Вода стоїть і у підвалі білого будиночку, де колись проживала Леся Українка, попри те, що його повністю реконструювали майже 3 роки тому. Ви туди не зайдете, бо тут вон стільки води. Вода у підвалі одного з будинків Колодяжницького літературно-меморіального музею Лесі Українки з'явилася торік у грудні. Її рівень тримається на позначці 30 сантиметрів, розповіла Суспільному телефоном директорка Волинського краєзнавчого музею Оксана Важатко. З її слів, працівники кілька разів викачували воду насосом, але за добу вона з'являлася знову. Оксана Важатко каже, 1 лютого у Колодяжницькому музею відбулася виїзна нарада за участі усіх причетних до реконструкції структур. За результатами зустрічі прийняли звернення до Ковельського управління водного господарства відновити зруйновану у білому будинку дренажну систему, додає директорка музею. Цього року до Колодяжницької сільської ради надійшло 4 звернення про підтоплення, розповідає секретар Павло Кухта. Гроші в громаді є, але всім, хто постраждав від зимового паводку, каже, допомогти не можуть. Ми можемо тільки робити там, де є наша власність, де комунальна земля. В більшості підтоплює приватні території, які є приватизовані. Відповідно до законодавства, орган місцевого самоврядування не може виконувати роботи на приватній території, лише на комунальній землі. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський. Суспільне новини, Луцьк. Через підтоплення полів у Камінь-Каширському та Ковельському районі фермери не можуть розпочати посівну, каже начальник обласного управління агропромислового комплексу Юрій Юрченко. З його слів, на Волині вже встигли посіяти понад 2 тисячі гектарів ярих зернових, зокрема пшеницю, ячмінь та овес. Станом на сьогодні в області спостерігається підтоплення, це 9,1 тисячі гектарів, що в порівнянні до минулого року значно менше. Ми працюємо активно на сьогодні змінені на ПК щодо внесення змін до постанови, яка дасть змогу нам проводити розчищення меліоративних каналів і за державні кошти в нас на території області. Фермер Павло Давидюк, який господарює у селищі Олика Луцького району, щороку обробляє 3 тисячі гектарів землі. 2 тисячі гектарів уже засіяли озимими культурами, 150 гектарів горохом і 750 соєю. Зараз, каже чоловік, роботу призупинили через погодні умови. Ось так, щоб ви розуміли, виглядає на сьогодні поле озимої пшениці. Земля просто перенасичена. В цьому році дуже складні погодні умови, ми не можемо вчасно проводити технологічні операції, посів, підживлення, тому що дуже перезволожена земля. На відміну в минулому році вже ми на цей час провели посівну, посіяли були горох, ячмінь. В цьому році все набагато складніше, але нам не звикати, ми
Вміємо вирощувати хліб. Саме основне на сьогоднішній момент – це те, щоб закінчилась війна і була перемога. На розчистку та реконструкцію внутрішньогосподарських меліоративних каналів у Ковельському районі у межах відповідальності водного господарства потрібно орієнтовно 800 мільйонів гривень, розповів керівник міжрайонного управління водного господарства Валерій Грижук. У якому стані перебувають меліоративні канали, хто їх розчищає, з'ясовував Вадим Панафідін. У Ковельському районі у межах відповідальності міжрайонного управління водного господарства підтопленими лишається 120 гектарів. У лютому таких земель було орієнтовно 1000, розповів керівник міжрайонного управління водного господарства Валерій Грижук. Каже, орієнтовно 80% внутрішньогосподарських меліоративних каналів потребують розчистки. У зоні відповідальності водного господарства, колишні Ковельський і Турійський райони, є 3000 кілометрів внутрішньогосподарських меліоративних каналів і 850 кілометрів міжгосподарських меліоративних каналів. Це канал осушувальної системи Бобровка, внутрігосподарський канал. Він чистився в 2021 році. Очистка каналу має проводитись кожні 10 років. Вирубка чагарників, обкошування повинно проводитись кожного року. Внутрігосподарські канали належать громадам. Заростання каналів сповільнює відведення поверхневих вод, каже Валерій Грижук. Меліоративні канали проходять за межами населених пунктів. Втім, за умови їх належного функціонування, в комплексі ґрунтові води сходитимуть швидше. Фахівець розповідає, що на осушуваних полях є додаткові системи водовідведення. Гончарний дренаж знаходиться в незадовільному стані. Ось тут ми бачимо приклад підтоплення. У Ковельській громаді ситуацію коментують так. За останні 3 роки ми прочистили від чагарників більше як 10 кілометрів, там, де цього не треба було необхідно. І кілометр 200 ми зробили капітальну реконструкцію цих каналів. На жаль, ми ще маємо канали за межами населених пунктів. Це ті громади, які долучились до Ковеля у 2020 році. І там, на жаль, не було ніколи власника. І вони останніх 30 років практично не обслуговувались. На сьогоднішній день ми проводимо інвентаризацію, спробуємо або заставити когось, щоб це зробило, або якщо цього не вийде зробити, тоді будемо робити це своїми силами. Є програми обласного екологічного фонду. У нас є замовлення на розробку проєкту на очистку Грабівської осушувальної системи. Фінансування обласного фонду 70%, 30% кошти громади. У розчистках каналів зацікавлені аграрії, каже керівник одного з сільгоспідприємств Геннадій Гадзовський. Маємо можливість працювати на полях, які у 86-му році осушилися. Канали прийшли у свою там природню, можна сказати, негодність, заросли. 21-22 рік ми проводили таку достатньо серйозну меліоративну роботу. Ми замітили, що води на полях стало менше. Внутрішньогосподарські меліоративні канали впадають у міжгосподарські, говорить Валерій Грижук. Каже, їх обслуговують працівники водного господарства, і вони здебільшого у задовільному стані. Розповідає, законодавство дає можливість створювати об'єднання водокористувачів і залучати додаткове фінансування. Перше таке починають формувати на частині Кричевичівської осушувальної системи. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк. Площа підтоплень щотижня зменшується і зимовий паводок потрохи йде на спад. Але розслаблятися рано, каже заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів в області Ростислав Кравчук. Досі підтопленими і затопленими є сільськогосподарські угіддя та присадибні ділянки у північних районах Волині. Оці періодичні дощі інтенсивні, вони нам все-таки додають і тормозять процес пониження цих рівнів в річках. От хоча наші річки вже всі зараз на заплавах, рівнів підтоплення по жодній з них немає, а от річка Стир і річка Західний Буг вже зараз знаходяться в руслі, в верхів'ях. На сьогодні 10 працює насосних станцій, 2 в Ковельському районі, 8 у Камінь-Каширському районі. Десь 100 тисяч кубов за добу вони відкачують разом. В цьому році було максимально 13,8, десь біля 14 тисяч гектарів. І за прогнозами синоптикині Світлани Гончаренко, з наступного тижня температура поступово підніматиметься, вдень потеплішає до 11-15 градусів. Однак вночі ще буде прохолодно – від 0 до плюс 2. І на сьогодні це вся інформація. Маєте новини чи запитання – пишіть нам на електронну адресу. А також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа у підрубриці «Топ регіонів. Шукайте Волинь». Зустрінемось через тиждень. Спокійних вам вихідних!